Друзі, до вашої уваги пропоную твердопаливний котел тривалого горіння від виробника Альтеп. Альтеп Duo Plus потужністю 15 кВт. Модельний ряд даних котлів, до речі, йде до 250 кВт. Виготовляється дані котли зі сталі товщиною 6 мм. В позиції 15 кВт йдуть 4 теплообмінні полки. Якісна фурнітура на даних котлах. Внизу ми можемо побачити в даному котлі, що йдуть амівайми колесники, це полочки. Всередині камери згорання бачимо форсунки по боках та зверху. І також іде одна форсуночка знизу під водяними колесниками. Решітка для того, щоб продукти згорання не висипалися з котла, коли ви відкриваєте ніжні дверцята. Дуже якісно зроблені двері всі. З вернікулітовою плитою всередині. Збоку ми можемо бачити оці ручечки для того, щоб перекривати форсунки, по котрим іде повітря в камеру згорання. В комплекті йдуть скрібочі лопатка, позаду димохід, разом з шибером йдуть та заглушечками, щоб можна було б почистити теплообмінники з обратної сторони. В комплекті електроніка, турбіна, клапан збросу тиску. Таким чином виглядає котел. Всім дякую за увагу. Па-па.